те, що нас не влаштовує. Інформаційний вечір на четвертому триває. Далі, як завжди, говоримо про актуальне та важливе. І наступні теми такі. Незадоволені євробляхери. У півсотні міст України відбулися акції протесту. Учасники вимагають дешевого розмитнення автівок. З сьогоднішнього дня усі люди поїхали готувати документи для розмитнення. Розкол в опозиційному блоці. Юрія Бойка та Сергія Льовочкіна виключили з фракції, її очолив Вадим Новинський. Вони були виключені нашим рішенням. Об'єднання націоналістів. Низка організацій підтримала свободівця Руслана Кошулинського як кандидата в президенти. В гостях в мене голова політичної партії «Правий сектор» Андрій Тарасенко. Пан Андрій, добрий вечір. Добре. Та колишній пресаташе посольства Грузії в Україні Бача Корчолава. Добрий вечір. Добре. Ви також можете взяти участь у нашій розмові. Телефонуйте 0800 21 5140. Телефон на вашому екрані. Блокували дороги, пікетували урядові квартали, навіть перекрили прикордонний перехід між Україною та Білорусією. У понад півсотні міст України нині відбулася акція «За доступне авто». Власники машин з іноземною реєстрацією вимагали скасувати закон, який передбачає легалізацію автоавтівок, євроавтівок. Активісти незадоволені рішенням, яке ухвалили парламентарі, бо кажуть, розмитнювати автомобілі все одно дорого. Нагадаю, 8 листопада Верховна Рада ухвалила закон, який має навести лад з так званими євробляхами. Згідно документу, акциз вираховуватиметься так: ставку 50 євро для бензину, 75 євро для дизеля варто помножити на об'єм двигуна і вік машини. Суму протягом перших 3 місяців дії закону можна ділити на 2. Це знижка на розмитнення. Натомість власники машин вимагають, аби вік машини не впливав на розмір акцизу, бо, за їхніми словами, більшість автівок, завезених з Європи, старі, їхнє розмитнення геть невигідне. Єдине, що нас не влаштовує, це саме вік в обрахунку, скажімо так, платежів до бюджету, саме вік автомобілів. Якщо б забрали коефіцієнт віку, нас абсолютно все влаштовує. І сьогодні, сьогоднішнього дня, усі б люди поїхали готувати документи для розмитнення. Ну, цікаво, що вже не перша така акція громадської непокори, і жодна політична сила не хоче їх використовувати. Я маю на увазі якраз от автоєвросилу, хоча мені здається, що їх величезна кількість людей на іноземних номерах. Чому не хочуть використовувати? Тому що це неправильно. По-перше, заднім числом машини завезені не зовсім. Ну, понятно, що закон не дуже хороший, який діяв до цього. Ну, є закон. А во-вторых, ну, понимаете, в чем дело? Вот он там абсолютно четко их лидер говорит о возрасте автомобилей. Ну, большей части я по Европе знаю, что утилизировать такие автомобили очень дорого. На самом деле, там, те же европейцы счастливы продавать эти автомобили, потому что их утилизация требует больших денег. Везде в мире, в нормальных странах, наверное, в странах Африки, существует возрастной ценз автомобиля. Мы от этого не уйдем. Мы же говорим, что мы европейская страна. Ну, такие правила в Европе тоже сложные правила. Например, многие страны Европы сложно завозить автомобили, произведенные в других регионах. Там, в той же Франции у французских автомобилей есть приоритет. Ну, это понимаете, в чем дело? Ну, нельзя вот, вот мы завезли, нарушили закон, теперь пусть закон поменяют, и мы сделаем. Но это неправильно. Я лично покупал автомобиль в автосалоне. Платил огромные деньги за это. Брал кредит. Ну, хотя мне по закону там полагалось завести один автомобиль без растаможки. Я мог обойти закон. Ну как, по закону, вернее, не обойти его, а по закону абсолютно полагалось один автомобиль завозить. Но я этого не сделал. А люди, которые в своем доме не хотят заплатить, ну, тогда надо там отложить, надо сначала принять закон, потом завести уже другой автомобиль. Ну, не бывает так. То есть, тут есть проблема того, что сложно выполнять законы, да, их в мире везде сложно выполнять. Но это самый оптимальный, самый легкий путь, по которому можно пройти. Тем более, насколько я знаю, вот по новому закону, который приняли, там, многие, кто завозил там подержанные автомобили с Европы или США, они говорят, что, в принципе, это абсолютно адекватный закон, и по нему можно завозить автомобиль. Поэтому тут больше, наверное, с ними надо вести диалоги, как-то разговаривать, это да. Требовать, что вот сейчас пусть нам поменяют закон, так не может быть.
Пан Андрій, ну на вашу думку, чому жодна політична сила от не хоче зараз використовувати, ну принаймні зробити вигляд, що давайте ми вам допоможемо, наприклад. Я зараз не кажу про парламентську силу. Та ви помиляєтесь, насправді ми від першого дня їх підтримуємо. І я пам'ятаю прекрасно, коли вони готували ще першу акцію під Верховною Радою, то ми вели з ними переговори, підтримували, і були разом з ними, і виступали зі сцени, і говорили про те, що ми солідарні. Нас це хвилювало, бо ми штовхнулися з цим безпосередньо, бо коли почались бойові дії, коли на фронт треба було маса автомобілів, вони завозились за кордону абсолютно незаконно і кудись дівались незаконно. І тут є таке питання справедливості та й закону. От люди вимагають справедливості і хочуть, щоб закони відповідали цій справедливості. І тому їхні вимоги для нас абсолютно зрозумілі. Чим, на вашу думку, все закінчується? Ну, тобто громадська непокора, наскільки я розумію, буде тривати. Тобто вони будуть перекривати дороги. З одного боку, це викликає таку певну ненависть власників на українських номерах, тому що вони не можуть їздити дорогами і переміщатися містом. От з іншого боку, цих людей на євро так званих бляхах можна зрозуміти. Вони принаймні готові, кажуть, платити, але менше. Я цілком згоден. Всі за те, щоб закон був і закон виконувався, але щоб він був справедливий і була можливість його виконати. Бо якщо людина за останні гроші завозить автомобіль, немає можливості заплатити стільки ж за нього. Відповідно, і такий виходить колапс з того всього. Я сподіваюся таки, що не прислухається одне до одного і перейде до якогось компромісу. На самом деле, от ви правильно говорите, то есть, що такое закон і справедливість, да? На самом деле, если сегодня для них примут закон, который, допустим, еще меньше уменьшит растаможку для них, несправедливо будет по отношению к другим людям, которые купили с большой растаможкой автомобили. Да? То есть ни одна экономика, ни одно государственное управление не любит, когда есть разное рангирование людей, да, там, или разное рангирование бизнесов. Или все в одинаковых условиях, или никак по-другому. Если начинается по-другому, ну вот, вы правильно говорите, кто-то есть из этих людей какой-то процент, кто правда на последние деньги купил машину. А кто-то есть, кто не на последние купил, просто так было, допустим, в два раза дешевле купить, чем купить в автосалоне, да, машину. Там много есть неплохих машин, давайте честно скажем. Поэтому здесь вот палка о двух концах. Поэтому вот Фемида, она почему слепая? Она действует по закону, она не смотрит вот на эти мелкие детали. Да? Я понимаю, что я сейчас там говорю плохие для восприятия ушей вещи, но эти вещи, они так и работают. Потому что если... Вот как мы будем тогда собирать условно налоги? Ну вот, у нас идет война, там, армия есть, да, там, ну понятно, сейчас так, теоретические вещи, но... И вот мы вдруг говорим, что вот с этого мы возьмем там 3%, а с этого мы возьмем 20%. Вот с кого мы берем 20%, он, в следующем он выйдет и скажет, а почему с меня берут 20, а с них 3? Это будет вот такая бесконечная коллизия. Это проблемно для любого государственного управления. Те партии, которые сейчас в оппозиции, они сейчас могут там разделять взгляды. Когда они придут во власть, они когда столкнутся с этими проблемами экономическими, они перестанут разделять эти взгляды. Вот это и есть большая проблема на самом деле. Потому что экономические вещи, они не любят вот таких ручных игр, да, с экономикой. Давайте тоді поїдемо далі. Розколу по блоку нардепів Юрія Бойка і Сергія Льовочкіна виключили з лав фракції «Опозиційний блок» у Верховній Раді. Таке рішення ухвалили через створення Бойком, а також нардепом Вадимом Рабіновичем спільного проєкту «Опозиційна платформа за життя». Сьогоднішнього дня Юрій Бойко і Сергій Льовочкін не є членами нашої фракції. Як хто говорить, що вони дали собственноручне заявлення, це неправда. Вони були виключені нашим рішенням. Никакого заявления о свободном выходе из фракции они не подавали. Это неправда. Ни о каком расколе партии не может быть и речи. За виключення колег із фракції проголосувало 22 народних депутати із 43. Як анонсував сам Юрій Бойко, частина поблоківців може приєднатися до новоствореної платформи і заявив, незабаром в Раді з'явиться нова депутатська група. Частина опозиційного блоку дійсно буде приєднуватись, і у нас є ще декілька пропозицій від депутатів інших груп, які розуміють, що майбутнє країни за стабільністю і розвитком, які будуть також членами нашої групи. В скором часі побачите нові флажки, нові лица. Спасибо большое.
Натомість фракцію опозиційного блоку очолив Вадим Новінський, бізнесмен, мільярдер та меценат Православної церкви Московського патріархату. Ну от питання, мабуть, скоріше за все вам, чому от розколюється опозиційний блок? Принаймні, поки що з фракції, з партії Бойка не виключили? Дійсно, що в Туті ми всі грали, да? Тут, коли вирішується, вона розходиться, потім сходиться, розходиться. Небезпечні ігри. І всі розбивали термометр, було таке. В дитинстві у нас ігрушок було мало, ми ж в Совєтському Союзі родилися. Точно так же вот эти оппозиционный блок, там, за життя, это все одні і ті ж люди. Не то розійдуться, то сойдуться. Ну, сейчас поверить то, що большой розкол між Новинським і Бойко з Любочкою. Ну, как-то, если они перейдут в фазу реальных боевых действий друг с другом, я думаю, что мало там никому не покажется. В чому це може полягати? Ну, во-первых, у господина Левочкина и Бойко есть хороший ресурс в виде телеканала «Интер». Мы это прекрасно знаем, это сильный ресурс. У этой еще там же к ним примыкает канал 112, да, «Ньюзван», опосредованно теперь. То есть это теперь можно сказать, что одна группа. Как вы думаете, у Новинского, у которого нет медийного ресурса, думаете, он это вот по-настоящему они сейчас раскололись? Ну, тогда господин Новинского надо психиатру показывать сразу. Ну, але є телеканал «Україна»? Ну, телеканал «Україна» є, звісно, але ви розумієте, в чому діло? Ще раз говорю, діло в тому, що вони намагаються підібрати проросійський електорат повністю. Ну, знаєте, от там люди, які... Є люди, які агресивно проросійські, да, настроєні, це один електорат. Є другий електорат, який все одно хочуть, щоб Україна була незалежною, але бачать, що падає... В будущем дружбу между Россией и Украиной можно наладить. Это более такой умеренный электорат. Да, есть полностью прозападный электорат, который они подобрать не смогут никогда. Ну что они сейчас делают? Они поэтому и расходятся по разным углам, чтобы ядро свое вытянуть каждый. И в конце они скажут, да, мы вот там преодолели наши разногласия. Вы помните совсем недавно, Рабинович, что вытворял в адрес Левочкина? В суды подавал на него, там, рассказывал, что это главное зло этой страны. А друг раз и объединились. Ну, не кажется вам странным? Ну, певным чином, да. Ну, вот где-то та же игра, понимаете? Но они на самом деле делают упор на парламентские выборы, они не делают упор на президентские выборы. Ну, на президентские має бути такий один кандидат від цього електорату синьо-білого? Будет не один. Андрій, ну а на вашу думку, навіщо от такі підкилимні і не зовсім ігри опозиційного блоку, зважаючи на те, що от мені здається, якраз електорат, який певним чином ностальгує за часами Януковича, і це, власне, електорат біло-синіх, так званої партії регіонів, вони зараз можуть бути розгублені і не зрозуміти, по-перше, що відбувається от, в партіях в цих всіх, бо їх зараз багато, і за кого голосувати на майбутніх президентських. Мені дуже складно насправді говорити про ворогів як про опозиціонерів. Господар то у них один, зрозуміло. Я думаю, що все-таки розділення йде через те, щоб показати Новинського, мабуть, як безпосередньо маріонетку Путіна, та а тих всіх інших як просто незадоволених владою в Україні. Ні, я просто серед електората, я извиняюсь, що я вас перебив, серед електората той же партии регионов, бывшей, да, вот там, кто по Януковичу, как вы сказали, ностальгирует, многим неприемлем Левочкин и Бойко. Очень многим. Є дуже, дуже багато людей, які не задоволені владою, да. Да, але які не є настільки проросійською, тим більше зараз на фоні війни і цих всіх подій, які відбуваються, ну, вони ненавидять лютою ненавистю сусідів. І тому голосувати за тих, хто безпосередньо підкорюється і під ними ходить, не будуть. Тому треба розділити, і щоб в бік трошки відвести. Просто незадоволені. Розкажуть про те, що при них буде краще, і вони покращать життя вже сьогодні, для того, щоб люди за них голосували. Ну, насправді, абсолютно правильно. Ну, поймите одну річ, що технологічно, політтехнологічно все грамотно. Абсолютно все грамотно. О том, що опозиційні блоки за життя збиралися об'єднатися, об этом переговори йшли 100 років уже. И об этом знали все, что он там не знал об этом Новинский, то знал прекрасно. Дело в том, что то, что сейчас, ну, вот таким поверхностным взглядом можно сказать, это чисто политтехнологические ходы.
Ну, тобто, ви можете собі уявити, що от зараз, наприклад, Льовочкіна, Бойко виключили з фракції Льовочкін, точніше, Бойко Юрій зараз єдиний, от якраз цього електорату, ну, скажімо так, найрейтинговіший кандидат, його виключили з фракції, ні, його, у нього певна образа, а на з'їзді його висувають кандидатом. Говорить зараз о самих рейтингових кандидатах, господин Бойко не є рейтинговим. Ну, серед от цього он електорату. Один в длинном списке, самый рейтинговый кандидат сейчас по всем соцопросам, это далеко не Бойко. Давайте объективно говорить. Причем, когда мы подойдем к самим выборам, и когда зарегистрируются кандидаты, список кандидатов может быть рейтинговых гораздо короче, чем сейчас мы опрашиваем. Ну, методология очень важная вещь в социологии. Нельзя же так вот на ура. Мы же не можем там написать 150 фамилий и поэтому мерить рейтинг реальный потом. На самом деле там сейчас 2-3 кандидата от силы занимаются реальной социологией. Которые смотрят, где перетоки, какой рейтинг, где вырастет, где упадет. И то это не до конца верно. Реальная там, методология выявления этих всех вещей появится позже, уже когда будут зарегистрированы кандидаты и будет закрыт список регистрации. Во-первых, мы для начала даже не понимаем, сколько будет кандидатов в регистрации. Вот вы занимаетесь политикой профессионально. Вы понимаете, сколько будет кандидатов? Нет, это залежит меня. Я не понимаю. Кто сколько себе техничных зарегистрирует. У кого больше денег, у того будет больше техничных кандидатов. Ну, понимаете, в чем дело? Вот там, допустим, я сейчас активно слежу за грузинские выборы. Там легче, там уже второй тур и два кандидата осталось. И ты четко понимаешь по перетокам, по подкупу, по всему приблизительно, что будет. И то до конца нельзя понять. А мы сейчас там... У нас весной только выборы, сейчас еще конец осени, пока даже регистрацию не прошли кандидаты. Выскочило много людей, сказало, я иду в президенты. А пройдешь ли ты регистрацию? Никто не знает. А хватит ли тебе денег на залог? А наберешь ли нужное количество подписей? А как будет вообще игра? Как поменяется политическая... Может быть, завтра вообще что-то такое происходит, что вообще меняется политическая картина? А в стране, в которой нестабильность и война, эта политическая картина может меняться там... В 2 месяца раз приблизительно. Поэтому, когда придут какие-то умные люди, сядут и будут говорить, вот я знаю, как закончатся выборы, неправда, никто не знает. Журналісти видання «Українська правда», посилаючись на думки політичних експертів, поділяють депутатів опозиційного блоку на 3 умовні групи. Давайте подивимося. Загалом до групи Фірташа-Льовочкіна входять Юрій Бойко, Євген Бакулін, Юлій Іофе, Сергій Ларін, Юлія Льовочкіна, Іван Мирний, Юрій Мірошниченко, Михайло Папієв, Микола Скорик. До групи Ріната Ахметова, Олександр Вілкул, Юрій Воропаєв, Тетяна Бахтєєва, Олексій Білий, брати Добкіне, Юхим Звягільський, Сергій Дунаєв, Наталія Королевська, Юрій Солод, Вадим Новинський, Денис Омельянович, Юрій Павленко, Ігор Шурма. Ну, я от хочу пана Андрія запитати, ну, вже давно політологи кажуть про можливий от синьо-білий реванш. Наскільки це реально в країні, де вже четвертий йде рік, вже п'ятий майже рік війна? Складається враження, що суспільну думку підготовлюють до того. Тобто хочуть підмалювати результати виборів таким чином, щоб реванш відбувся. Адже ж зазвичай як? Говорять спочатку про тих, хто переможе, потім проводять екзит-поли, нібито пишуть, що вони перемагають, а потім підтасовують результати під них. Прекрасно знаємо, що система Рада, не Рада, система виборів, перепрошую, як у нас працює. Хто як намалює. Верніше, зрозуміло кому, тому, хто зараз при владі, дуже вигідно на фоні страшних опозиційних ворогів, страшного реваншу, бути страшним великим патріотом, щоб для того, щоб за нього проголосували. Ну, от складається таке враження, що от так от це і методологічно працює. Ну, а на вашу думку, чи можливо реванш? На самом деле, ну, конечно, возможно. В іншому, гіпотетично. Смотрите, есть простая теория, да? Она работает и работала всегда. Никогда в нашей жизни у нас не будет выбор между плохим и хорошим. Выбор будет между плохим и еще более худшим. Когда может выбраться более худшее? Да? Я там много раз видел это на примере других стран. Когда пришедшие во власть люди не делают тех вещей, которые обещали. Или делают, но делают их очень медленно. Время-то ограничено, да, то есть выборный цикл 5 лет. Ну, в нашем случае 5, где-то 4, где-то 6, где-то 7, вот по-разному в разных странах. Проблема состоит в том, что
как бы ни работал, да, вот правильно говорит коллега, что технология работает таким образом, что вот эти, ну, иногда, когда голодно становится в стране, идеологические вещи перестают работать. Это правда. Идеология работает в сытой стране. В стране, в которой социально-экономическое положение не очень хорошее, а оно у нас не из лучших, давайте честно скажем, больше работает холодильник. Не работает в том виде политтехнология, в котором должна работать. Але це виключно у випадку голосування. Да, это, знаете, бо коли ми говоримо про бунти і майдани, то воно не працює. Ні, працює... когда люди виходять на протест, это уже совсем другой момент, это когда люди не согласны со стратегическими вещами. Но это не буває часто. Але в Україні тільки так щось мінялося. Виборами ніколи нічого не мінялося. Ви знаєте, якщо б мінялось би, да, вот давайте об'єктивно скажемо, якщо б у нас по-настоящему что-то мінялось, то була б другая социально-экономическая ситуация. Даже после первого Майдана. Ну, коли я говорю, менялося, маю на увазі, менялись групи при владі. Просто, понимаете, Украина слишком большая и слишком хорошая страна с очень хорошим обществом, населением, да, людьми, которая не может жить так плохо и бедно. Знаете, вот мы часто там говорим о Грузии, допустим. Что такое грузинский рынок? Это 3,7 миллиона человек. Он не интересен никому сам по себе. А украинский рынок, он 40 с лишним миллионов, он интересен, да, как для экономики любой мировой. Но знаете, в чем заключается проблема? В прошлом году в Украину пришло 2 миллиарда инвестиций, а в Грузию 2,9. Да? Ну вот. А мир же их не интересует те вещи, которые, проблемы, которые мы расскажем, что там у нас вот там плохо. В Грузии тоже плохо, война, там русские стоят. То же самое проблемы решают. Но они идут туда и инвестируют зачем-то. Ну чому? Тому хотя що там социально... прозоро. Потому что что? Ну тому що там всі схеми прозоро і менше корупція. Ну, во-первых, менше корупція. Во-вторых, она есть, конечно, в каком-то масштабе, но гораздо меньше, да. Во-вторых, абсолютно предсказуемое законодательство. Нету такого, что вот ты можешь за дешевле растаможить, а ты за дороже. Все в одинаково растаможили. Сделано все для экономического роста. Налоги правительство поменять не может без референдума. Да? То есть много есть аспектов, которые работают. Что-то уникальное сделали грузины? Нет, ничего. Они делали все то же самое, что делали все страны в мире. Удачливые. Сингапур, Гонконг и так далее. Не, ну, не было грузинских реформ, как таковых не существует. Это просто точный аналог тех реформ, которые делались по миру. Например, там референдум по налоговым ставкам и таможенным ставкам. Это швейцарское изобретение. Но в Швейцарии давно работает. Вы не можете в Швейцарии тоже налоги поменять без референдума. Вот они просто взяли и перенесли это. А говорить, что не, вот мы такие большие, нам это не подойдет, ну, мы можем дальше спорить, подойдет нам или не подойдет, но время в это время уходит. Если 4 года назад Украина была главной страной на повестке дня мирового сообщества, сейчас она уже там на втором, на третьем месте. Еще лет через 5, если мы продолжим в таком же духе, ну, конечно, Левочкин и Бойко убедят всех, что они, при них лучше жилось. Потому что да, при них реально социально-экономическая ситуация была легче, чем сейчас. Давайте про інше поговоримо. Натомість на іншому фланзі навпаки об'єднується. Більшість націоналістів підтримала Руслана Кошелинського як єдиного кандидата на посаду президента. Нагадаю, 14 жовтня лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок заявив, що не йтиме в президенти, запропонував альтернативу, яка, на його думку, могла б усіх об'єднати свого однопартійця, колишнього заступника Верховної Ради. І висунути справді ту кандидатуру, яка зможе об'єднати усіх. На нашу думку, таким кандидатом може бути екс-віце-спікер українського парламенту, вояк московсько-української війни, старший сержант артилерії Руслан Кошулинський. Згодом кандидатуру Руслана Кошулинського підтримав екс-очільник правого сектору, нині провідник національного руху «Дія» Дмитро Яриш. З днями з'явилася спільна заява націоналістів з підписом голови партії «Правий сектор» Андрія Тарасенка, очільника УН Богдана Червака, лідера руху «Сі-14» Євгена Карася та голови Конгресу українських націоналістів Степана Брацюня. Щоправда, підпису керівника національного корпусу Андрія Білецького на заяві немає. От питання, пане Андрію, до вас, чи були перемовини з національним корпусом? І сьогодні з'явилася заява, що вони нібито ображені, що у них є свій кандидат, Андрій Білецький. Ми говорили давним-давно про те, що має бути один кандидат від націоналістів. Це абсолютно логічно.
політична логіка це підказувала нам. І тому ми вирішили це ще влітку, навіть раніше, і заявили про те, що буде один кандидат. Відповідно, треба було проводити перемовини і вирішувати, хто. На жаль, Національний корпус відтягував цей процес, просто не йшли на перемовини. Тягнути вже далі не було, куди ми зверталися неодноразово і говорили, що давайте ми все-таки сядемо і всі разом вирішимо це питання. Не вирішили чомусь, що можна тягнути аж до грудня. Передвиборча кампанія, по суті, вже почалася. Завішана вся Україна бікбордами. Є вже рейтингові і найрейтингові кандидати, а від націоналістів ні слуху, ні духу. Це абсолютно ненормальна ситуація. Це пояснювали. Тому вирішили діяти, вирішили все-таки означити свою позицію і дати простір для маневру Національному корпусу, його лідеру Андрію Білецькому, або приєднуватися, або означає, говорити про своє. Так. Або заявити свою якусь позицію, бо позиція ніяка не була озвучена взагалі, ну, і ми були в невіді. У нас є глядач, добрий вечір. Ми вас слухаємо, як вас звати, звідки ви? І ваше запитання. Добрий вечір, ви нас чуєте? Да, добрий вечір. Так, будь ласка, вам звідки ви, як вас звати? Чую, дуже прекрасно. Я хотів би до Андрія з Києва, Андрій. Чудово. Тільки, будь ласка, прикрутіть телевізор і давайте спілкуватися телефоном. Ваше запитання, будь ласка. Я хотів би знати, Андрія, що так не чутно про Яроша нічого? То так було, він везде був, так сказати, на висоті, там, депутатом. А зараз тихенько, може вже розформувався цей правий сектор? Тихенько. Щось не чутно про них. Дякую за запитання. Це, мабуть, вам, пане Андрію. Мабуть. Правий сектор є, нікуди він не дівся. Дмитро Ярош вийшов з нього ще в кінці 15-го року. Зосередився на війні, як він сам говорить, не займається політикою. І все на тому. А правий сектор, як був, так і є, і воює, і займається політикою, і ще й виховує молодь. А ви з Дмитром Ярошем співпрацюєте? Ну, принаймні, у вас зв'язки залишилися, він вас підтримує? Зв'язки, звичайно, є, все. Співпраці ніякої немає, бо нема предмету співпраці. Щодо єдиного лідера від правих сил, на вашу думку, чому не домовились між собою? Ну, знаете, у нас есть такая игра, мы привыкли. Знаете, сколько партий, есть только мнение. У каждой партии есть свой лидер, и он по-своему видит. Два украинца три гетьмана. Это в любой стране так где. Почему мы именно к Украине пытаемся все примерить? Мы тут живем. Нет, понятно, но это не факт, что это только украинское изобретение. Посмотри, в Германии те же ХДС и ХСС никак не могут соединиться. Хотя, в принципе, одна и та же партия, одна региональная, другая общенациональная. Да? Или посмотрите на Грузию, как шли, тоже 25 кандидатов шло. 23 из которых были фактически одного крыла партии. От правых, от умеренных центральных правых до ультраправых. И что получилось в итоге? После того, когда во второй тур вышло два кандидата, один от власти, один от оппозиции, все оппозиционные партии встали и сказали, вот теперь мы поддерживаем кандидата от оппозиции. Ну, это нормальный процесс. Ну, вот не хотел там... Азов не хотел никого поддерживать. Ну, это тоже нормально. Но нельзя на это плохо смотреть. Может быть, господин Белецкий хочет нарастить мускулы перед парламентскими выборами. Это нормально. Но идеологически правое крыло всегда правым крылом останется. Националисты всегда националистами останутся. Они в самые необходимые моменты легче всего все эти партии на одной платформе стоящие найдут общий язык между собой. А то, что они могут по отдельности ходить на выборы, в этом ничего катастрофичного нет. Ну, это распорошение электорату. Ну, значит, тот лидер видит так это правильным, да, какой-то лидер это видит не так. И нельзя в этом ни одного, ни второго обвинить. Каждый по-своему, ну, понимаете, политическая борьба, если она там достойная политическая борьба, да, она из разных видений состоит и побеждает сильнейший. Это биологический процесс. Что происходит в биологическом процессе? Выживает сильнейший в лесу. Задание. Точно так же и политика. Это ж выживает тот, кто лучше просчитал какие-то ходы наперед. И не факт, что там
одна или другая сторона просчитали лучше. Но еще раз говорю, главное, что идеологически это одно крыло, да, есть другое крыло идеологически, есть третье крыло. Это, наверное, хорошо, что есть много разных там направлений. Единственное, плохо, что есть явно вот промосковская колонна существует в политической жизни страны. Это плохо. А все остальное это хорошо. Потому что, ну, хотя Украина сейчас, она переживает вот те времена, которые Грузия переживала в 90-х, рано или поздно промосковских крыльев и не будет. Если они будут, они будут очень глубоко замаскированы. Ну, до речі, на вашу думку, ваш електорат з 2014-го збільшився завдяки, ну, умовно, да, скажімо так, завдяки війні, завдяки агресії, і відповідно, от, з одного боку ми бачимо, та, більш патріотичні настрої в суспільстві, це може означати, що у вас збільшення електорату відбувається? Національна свідомість збільшилась однозначно, і я би сказав, навіть в рази. Ну, якщо говорити про електорат і говорити про от якраз ці речі технічні та голосування і підрахунок голосів, то трошечки різні речі. Плюс до того всього на націоналістичній риториці, на націоналістичному полі почали грати дуже багато гравців. Якщо для когось колись слава Україні, націоналістичне привітання було чимось страшним, і вони його боялись, то зараз, ну, це офіційно прийнято вітання в армії. Та, і всі, хто був далекий, в принципі, до патріотизму, вони тепер постійно зі сцени кричать «Слава Україні!». В тому є велика проблема. Тому якраз, я думаю, зараз задача націоналістів полягає в тому, щоб цю форму показати суть. Бо форму нав'язали, починаючи з Майдану, та суті, ні, суть лишилась ліберальна, яка й була, а націоналістичної суті не вдалося нав'язати. Тому тут головна задача зараз полягає. На самом щоб... деле, от я таку проблему вижу. Та проблема, я не знаю, які економічні ідеї у націоналістичного направлення партії. От чесно, не знаю. Или об этом мало говорят, или не говорят. Партии, да, это проблема. Нет, это один, ну, проблема политической жизни вообще. Понимаете, в чем дело? У нас же в основном, как происходят предвыборные процессы, вы в них участвуете, знаете, за все хорошее против всего плохого. Ну, к сожалению, там побеждает у кого больше денег, больше рекламы. В том-то и проблема. Да, это есть проблема. Но программы мают замагаться между собой. Это момент становления общества. Рано или поздно те же националистические партии будут вливаться в большие партии. Точно так же, как произошло в Грузии. Они влились в большие партии, там какие-то идеи были там одним партиям приемлемы, какие-то идеи были другим партиям приемлемы. Это называется, когда вот эти движения превращаются в часть власти. Но это процесс на будущее. Сейчас Украина проходит вот процесс становления войны. Они стают безидейными? Нет, не безидейными станут. Они просто занимаются определенными направлениями в рамках вот этих больших партий. Допустим, там когда-то там, в одной из националистических партий там, появился министр обороны в правительстве Шеварднадзе, который начал делать большие реформы в армии. Ну, у истоков стоял этих реформ и так далее. Просто есть вещи, которые там... Одна партия может сделать лучше, есть вещи, когда другая партия может сделать. Почему в Европе вот эти коалиционные правительства существуют большие? Потому что, ну, не все может делать одна партия, не везде есть главные идеологи. Нет, это сгодно, но ну, мы же говорим про идеологичные партии. Да, но идеологичные. А инши, они идеология, або, которую сейчас або пропагандируют националисты, к счастью, в Украине после начала этой войны начинает у многих появляться. Многие начинают понимать, что это наша страна, ее нельзя там расчленять, нельзя родину продавать. Да? Тобто те, що ви говорите, абсолютно реально тільки при умові, якщо ті великі партії будуть переймати націоналістичну ідеологію. Когда эта идеология, понимаете, в чем дело? Это же идеология любой нормальной страны. Да? Звичайно. Свою страну любить, украинский язык, государственный язык там, и так далее. Это ж, ну, в Германии вы можете знать хоть 100 языков, но если не знаете немецкий, ну... Плохо вам будет жить. Во Франции без французского будет плохо жить. Там, в Грузии без грузинского. Не знаю, где угодно. Можно вот любую страну. Да. Основной язык есть везде. У нас же как говорят? У нас говорят, давайте сделаем три языка, как в Швейцарии. Но Швейцария немножко другая страна, да? Ее модель вообще нам не подходит. У Швейцарии России нету соседей. Ну, там конфедерация. Так. Да. У нас зараз на зв'язку Олексій Якубін, політолог. Пан Олексій, добрий вечір. Чи ви нас чуєте, пан Олексій?
Так, чую, добре. Добрий вечір. На вашу думку, чому от не вийшло домовитися відповідно правим силам з національним корпусом і висунути єдиного кандидата? Ну, насправді, мені здається, тут є, знаєте, певна ситуація, два українці, три гетьмана. Тому що багато в чому праві сили, бо це є скоріше вождицькі проекти. Вони побудовані на конкретних особах. Хоча у нас багато чому про ідеологію, але все ж таки цей вождицький нюанс, він є присутнім для правого сектора, ну, взагалі для от цього, да, правоідеологічного сектора. І мені здається, тут ми бачимо просто боротьбу різних осіб за те, хто з них буде уособлювати, скажімо так, націоналізм на майбутніх президентських виборах. І плюс вони вже дивляться і майбутнє на майбутні парламентські вибори. Тобто тут, мені здається, є особистісні речі, пов'язані з тим, що з одного боку на цьому фланзі з'явився національний корпус, який претендує на ключову політичну силу на цьому фланзі, а з іншого боку є Свобода, яка намагається теж сказати, що вона є тут головною, і вона має виступати такою точкою об'єднання, а не національний корпус. Ну і тому, і плюс паралельно цей, ще раз підкреслюю, лідерсько-вождицький елемент, боротьба за те, хто ж теж таки буде головним уособлювачем в даному випадку цих націоналістичних цінностей. Ну, а на вашу думку, чому все-таки Руслан Кошелинський, чому не Олег Тягнибок? Мені здається, що якраз у Олега Тягнибока там величезний досвід і харизма. Я думаю, що це пов'язано з тим, що Тягнибок розуміє, що націоналістам не виграти цю президентську кампанію. І навпаки, мені здається, що Кошелинський, знаєте, тут буде грати такого своєрідну роль людини, яка йде на вибори, але розуміючи, що по факту націоналісти програють ці вибори. Я не виключаю, що, можливо, до речі, Тягнибок, це, знаєте, ще є внутрішня певна боротьба між різними поколіннями всередині Свободи. Тобто розрахунок на те, що Кошелинський програє вибори. І потім можна буде ставити питання про, ну, скажімо так, про повернення ключового контролю за партію до того ж Тягнибока. Ну, тобто, грубо кажучи, мотивуючи тим, що, ну, бачите, ви ж, ну, що цей же кандидат програв на виборах, не набрав необхідну кількість голосів. Тому, тобто, я не виключаю, що це може бути ще оцей показник внутрішньої боротьби, яка встриває всередині Свободи між різними поколіннями. Ми ще тут говорили в студії про опозиційний блок. Чому, на вашу думку, от таке сталося, назвемо це розколом, да, виключення Бойка, одного з найрейтинговіших кандидатів от на цьому електораті, і, відповідно, іншого народного депутата Льовочкіна? Дивіться, тут ситуація, мені здається, полягає в тому, що, ну, такий, помітьте, як тільки почалось об'єднання і дискусія навколо єдиного кандидата, від, називаємо так, умовно, антимайданного табору, і, знову-таки, був обраний Бойко, найбільш рейтинговий, в даному випадку, кандидат, більш того, з можливістю навіть, і соціологія це показує, прийде такої консолідації, можливість навіть вийти у другий тур разом з Тимошенко. Одразу всередині частини опозиційного блоку, частина орієнтована на того ж, наприклад, Ахметова, вона, ну, частина цих представників, вони почали так критично, навіть емоційно на ці речі реагувати, об'єднання за життя і частини опозиційного блоку. І зрештою виключили те, що сталося сьогодні, Бойка, Льовочкіна і Рабіновича з фракції, але не з партії. В даному випадку, мені здається, що, можливо, знаєте, тут Банкова грає на амбіціях частини представників опозиційного блоку, Вілкова, наприклад, і так далі, які хотіли б теж взяти участь у виборчій кампанії, але, ну, таки, ну, є реалії, що все ж таки у Бойка рейтинг вищий, ніж у решти представників цього табору. Але тут, мені скоріше здається, Банкова грає, знаєте, це спроба розколоти, грубо кажучи, цього виборця. Я не хочу сказати Півдня і Сходу, я думаю, що він є більш ширшим, ніж Півдня і Сходу, хоча там базово, звісно, є в цьому регіоні, з розрахунком на те, що таким чином все ж таки вдасться яким чином президенту можливо потрапити у другий тур. Такий електоральний сценарій нам показує, що, скоріш за все, якщо все ж таки це об'єднання продовжиться навколо Бойка, то не виключено, що якраз він і буде брати головним спаринг-партнером Юлії Володимирівни Тимошенко. Дякую, пане Олексію. Олексій Якубін, політолог, з нами на зв'язку був. Повернемось все-таки до теми правих.
Я зараз хочу згадати про те, що передвиборче гасло нинішнього президента дуже перегукується з гаслами націоналістів. Про це вчора в ефірі нашого телеканалу заявив політтехнолог Сергій Гайдай. Їм треба щось з цим робити. Чи підтримувати діючого президента, хоча я не думаю, що вони хочуть цього, чи виходити з ним на, скажімо так, інтелектуальний і політичний двобій. Тут є політичні дебати, є політична риторика, де чітко казати, що, на жаль, президент імітує патріотизм, президент прикриває корупційні схеми патріотизмом. А от ми справжні патріоти, ми, скажімо так, вважаємо, що президент не має права використовувати ці гасла. Пане Андрію, от на вашу думку, чому президент, ну, потрохи, називаємо це так, де починає залізати на от якраз електорат, тобто геть від Москви, ми бачимо на бордах, потім, відповідно, слава Україні, героям слава, це з'явилося в армії, ну і ще багато чого. Саме це я і мав на увазі, коли говорив про суть і форму. Форма перемогла після Майдану. Я пам'ятаю, вже якось про це говорив. Як ми вийшли 22 листопада 2013 року на Майдан, і до нас підходили організатори і говорили про те, що треба зняти червоно-чорні прапори. Бо люди не зрозуміють, люди за Європу вийшли, це буде відлякувати, і т.п. Врешті-решт ми стали провокаторами-тітушками, а потім червоно-чорними прапорами був засіяний весь Майдан і всі почали вітати «Слава Україні». Не використати це з боку Порошенка було б глупством. Тому він це використовує. Ну, вийшло у нього перший раз, він став однотуровим, і він сподівається на те, що вийде другий раз. Наша задача, абсолютно правильно говорив політолог, показувати суть, глибину того всього, тобто дискутувати речами програмовими. На рівні гасла, звичайно, потягати з ним не вийде, бо адмінресурси, мільйони вкладені в рекламу нам не під силу. Але якщо говорити про дискусію і про те, в чому глибина патріотизму, так би мовити, то переможемо на цьому полі. Ну, на вашу думку, чому президент почав використовувати такі вже націоналістичні гасла? Ну, по-перше, змінилася ситуація со времен предыдущих виборів. Да? Теперь у нас есть четкое понимание, что происходит в стране. Это первый момент. Второй важный момент. Все равно выборы после первого тура превратятся в борьбу Востока и Запада. Идей. Восточных идей и западных идей. Если еще проще сказать, куда мы хотим, в Москву мы хотим назад или в Европу. Это будет тоже определенной технологией. Поэтому абсолютно правильно Сергей говорил, что а дальше вот националистическим партиям, всем другим партиям придется определяться, кто кого поддержит. Вот это будет реальная там предвыборная история. А насчет вот, вы говорите, там лозунги какие-то, да, берутся, еще что-то, вот Сережа о чем говорит. Это естественно, потому что каждая страна, вот Украина, она взрослеет, да, с каждым годом там. Какие-то события происходят, которые 10 лет назад кто-то мог подумать о войне с Россией. Когда об этом говорили с украинскими чиновниками, говорили, что смотрите, что в Грузии происходит в 2008 году. Если вы сейчас не поступите вот так, вот так, вот так, такое же может произойти у вас дома. Тогда там люди, которые были во власти, говорили, что вы идиоты. Националисты тоже про це говорили. Нет, националисты даже участвовали в боевых действиях. Даже в первую войну, в 92-93, то есть когда первые проблемы начались. Нету вопросов к националистам. Тут больше о том, как меняется мировоззрение управляющих партий. Да? То есть тогда даже там люди во власти не хотели, чтобы парламент принимал заявления по Грузии. Были эти моменты, их много было. Прошло 10 лет, и в Украине произошло то, что происходило в Грузии. И националисты верили в то, что это могло произойти тогда. Но другие партии, которые руководили всем процессом, они в это не верили. А потом раз и произошло. И вот что происходит в результате того, что с нами происходит? Общество взрослело. Общество повзрослело, поверило. Какая-то часть общества сейчас продолжает говорить, что виноваты мы. Хотя на самом деле мы не виноваты, мы же не пошли никуда на чужую территорию.
и так далее. Но это, еще раз говорю, это процессы. Мы, к сожалению, очень часто, знаете, вот очень с уважением отношусь к Якубину, но мы очень много внимания обращаем на процесс. И в этом нашем усиленном внимании на процессы мы теряем результаты где-то. Вот изменился украинский парламент после революции или не изменился достоинство, как думаете? Ну, как минимум коммунистов немає. Вот, это уже, да, плюс. Знаете, как часто Каха говорил Бендукидзе, изменилась ли Россия за 200 лет или нет? Ну, раньше, говорит, когда-то в России там расстреливали и вешали без суда и следствия. Сейчас уже не расстреливают, не вешают, но сажают через суд. Ну, улучшение явно налицо, да? То есть понятно, что это не самые лучшие улучшения на свете, но они Але есть. Будемо завершувати. Час ефіру добіг кінця. У мене в студії були Андрій Тарасенко та Бача Корчулава. Зараз просто про складне вам розкаже наш політичний оглядач Андрій Ткачук, а потім підсумкові новини з Наталкою Сопіт.